Хмельничанка Вероніка сьогодні вирішила придбати електронний квиток. Добрий день, можна, будь ласка, купити у вас електронний квиток? Це я з ним маю заходити в тролейбус і одразу прикладати, чи потрібно його поповнювати? Там є 10 гривень на щиту. Угу. Він 40 гривень стоїть, 10 гривень на щиту. І далі ви поповняєте. Продавчиня Марина із магазину на зупинці говорить, що не всі, хто купує у неї електронний квиток, розуміють, як ним користуватися. От зараз вже, да, купляють. Ще не дуже багато, ну сьогодні я продала вже 3 штуки. Для того, аби заплатити за проїзд у тролейбусі, електронний квиток потрібно прикласти до валідатора. Випробувавши нову послугу, дівчина ділиться враженнями. Це дуже зручно, так як не завжди є можливість возити, носити з собою готівку і не завжди є можливість чекати, поки тобі віддасть кондуктор кошти. Тому я вирішила купити для того, щоб просто пікнути і все. Розраховуючись з квитком у тролейбусі, із нього автоматично списуються кошти. Методи поповнення квитків поки ще доопрацьовують, пояснює заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Я хочу, щоб ми мали не менше 4-5 методів поповнення, для того, щоб людина могла купити квиток і зручно, різними способами могла його поповнити. Ми зараз розглядаємо різні варіанти, однозначно це буде сайт MyCity. Це буде через сайт Герц, якраз компанія, яка впроваджує квиток в місті Хмельницькому. Це буде через Приват24 або іншу банківську установу. Ми розглядаємо варіанти і айбоксів або інших таких боксів, які знаходяться і на зупинках, і в торгівельних центрах, а також однозначно мобільний додаток. Ті, хто не матимуть електронний квиток, зможуть купувати одноразовий проїзний документ у водія. Ми розглядаємо це дійсно для одноразової поїздки. В більшості ми будемо переконувати хмельничан купувати все ж таки картки. І ми плануємо зробити різницю в ціні проїзду для тих, хто користується карткою і готівкою. Якщо ти їдеш за готівку, ти платиш більше. Якщо ти їдеш по картці, ти платиш менше. Перевірятимуть, чи немає зайців у транспорті, відтепер будуть по-іншому. На зміну кондукторам прийде контрольна служба, додає Микола Ваврищук. Контрольна служба, яка буде хаотично для мешканців і пасажирів заходити в тролейбуси і автобуси, але системно для комунального підприємства, для того, щоб виявляти тих пасажирів, які не оплатили за проїзд, і змушувати їх оплатити або покинути транспортний засіб. Повністю запровадити перевезення пасажирів за електронними квитками планують з кінця лютого, початку березня. Електронні квитки для пільговиків наразі запустили майже на 100%. Наступним етапом буде впровадження таких квитків у приватному транспорті, каже Микола Ваврищук. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.